29 пар боролися за кубок міського голови з боксу. Чемпіоном став 14-річний спортсмен Ілкін Гусейнов. Його прийшли підтримати друзі. Влітку займаюся боксом, тренуюсь, готуюсь до соревнованням. Сьогоднішній бой доволі дуже добре пройшло, показав свої можливості. Плани на майбутнє – готуватися на чемпіонат України, виграти чемпіонат України і поїхати на Європу. На змагання приїхали команди з інших міст Миколаївської області. Тренер Дмитро Казімір разом зі своїми вихованцями представляє спортивний клуб з Первомайська. Ви знаєте, от зараз на цей момент, під час війни, молодь більше пішла в спорт і вона потребує більш змагань. Тому що тренування – це одне, а от змагання, воно якраз пробуждає в дитині іменно інтерес до спорту. Також на змагання приїхала команда з Одеси. Їх тренер Дмитро Уржумцев говорить, важливо обмінюватися досвідом одне з одним. У нас запланована зустріча 5 октября. В Николаївська область приїжджає до нас в Одесу. Ми будемо один день між собою розуміти і, можна сказати, лучших боксерів тут і лучших боксерів Одеської Федерації. Ми поставимо їх між собою для підготовки для чемпіонату України. Тренер спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 Віталій Баколець розповів, змагання тривають два дні – 20 та 21 вересня. До боксерських боїв долучилися близько 100 спортсменів. З нашої ДСШ 25 боксерів трьох вікових груп. Це юніори, школярі і молодші школярі. Змагання, крім того, що виявити переможця, ще являються відбірковими для Миколаївської області на чемпіонат України серед юніорів, який пройде в Києві в кінці жовтня місяця. По закінченню змагань ми будемо комплектувати команду, яка поїде на чемпіонат України. Переможець змагань з боксу Ілкін Гусейнов отримав кубок міського голови. Учасники, які здобули перемогу у спарингах, були нагороджені золотими медалями, грамотами та грошовими призами у розмірі від 1 до 1500 гривень, повідомив Баколець. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.